чудовий бар, називається «Остання барикада». То у вас де? Що треба зробити? Вхід не тут, але вхід не просто так, а за паролем. Два слова – заклик до боротьби з поеми Тараса Шевченка «Кавказ». Трошки складно, але є якісь підказки? Ви можете верно подивитися на мене. Оборітеся і поборете. Прикольно. Дякую. Зараз ми з вами приймаємо в заклад, який називається «Остання барикада». Це 100% український простір, готують українських продуктів, українські страви. Бар у нас також винятково український. А давно він відкритий? Боже, як я все пропустила. Праворуч від нас виставка 10 знаків українських альбомів. Майже в кожному з них є частинка. Бо, наприклад, Жоржини Олега Скрипки – це є українське репо на музику відомого Богдана Кисловського, який на початку минулого століття збирав у Львові цілі надпи на коло свого гурту «Як це джаз». Спускаємось ми з вами сходом до 16 століття, край знищили кам'яниці. Колись тут була крамниця, де вперше у Львові продали кобзар. Прямо перед нами залізне завіса, як метафора холодної війни, на ній 72 руки, що символізують роки перебування України під радянською окупацією. Ходімо далі. Артефакти. Розтрощена гітара Жені Галичі, лідера гурту «Оторвать». На премії «Юна», щоб довести суддям, що такі справжні рок-гурти, Женя тримав ударами об сцену, розтрощив свою гітару. Особистий мікрофон Святослава Канчука, в який він виконував всі свої пісні протягом 7 років, з 2001 по 2007 рік, та, власне, його автограф. А також сертифікат Бориса Лютого, він Жентін Мухарський, на понад 3 мільйони гривень. Всі ці кошти йому вдалося зібрати на благодійних концертах в США та Канаді, всі вони передані у фонд притулення ЗСУ, а сертифікат залишений нам на згадку. А також історична розвідка слова Данила Заточника. Наш екземпляр виданий науковим товариством імені Тараса Шевченка та підписаний автором розвідки Василем Щурак, українському державнику Миколі Кордун. Ходімо далі. Платівка та постер з автографами гурту «Фіолет». Відсканувавши QR-код, можна приміряти маску на собі. В цьому залі у нас є неймовірно красиві маки ручної роботи, а також костюм, в якому Джамала знімалася кліпи на пісню 1944. Загалом таких екземплярів було виготовлено два, на неї та її дублет, один з костюмів у нас. Бар. Його головною особливістю є те, що тут є всі види алкоголю, але всі вони винятково українського виробництва, а також є наші фірмові наливки «Ратафі». Ходімо далі. Це бутерівська кам'яниця, вона найстаріша на всій площі ринок. Тут ми зберігаємо свої вина та наливки. Також тут проводяться різні звані вечері та записують відеоконтент для YouTube. Прямо над нами проїжджає трамвай по площі ринку.